8 березня зробила нерви сусідам, вийшла на город. Посадила цибулю на зелень, зараз частину і ще частину посаджу десь через тижня-два. Посіяла петрушку, ми її дуже любимо, тому сіємо завжди багато. Також ми їмо дуже багато салатів. І сьогодні я посіяла рукколу і звичайний зелений. Пізніше ще досію шпинат. Ось такий парничок невеличкий в мене вийшов. Потім ще досію цибульку, шпинат і укроп. Все це поливаю теплою водою. Прям заливаю. Накрила агроволокном, придавила земелькою, пізніше ще накрию плівкою. На цьому я не зупинилася, тому що висіяла в ґрунт петрушку і моркву.